Це Волочиський санаторій Райдуга. До революції тут був маєток польського князя Лева Ледуховського. Він мав млин, на якому працював дідусь Пола Сагана до виїзду в Америку, каже американець. Бабуся жила у Волочиську. Бабусю звали Естен Гоулін, і вона була з Волочиська. І коли їй було 15 років, вона переплила цю річку і переїхала до Польщі спочатку, потім до Бостону, а вже потім до Нью-Йорку. А дідуся звали Джордж і Лікейшн, як єврейською буде. А зараз в них прізвище Сейген. Но коли вони тут жили, він думає, що були Лісенбаум. Дідусь народився у Сатонові, зростав десь поблизу Волочиська, а приїхав в Америку, коли йому було теж 15-16 років. Онук вирішив дослідити історію родини і відвідати місця їхнього народження. Тому й приїхав до Волочиська. Із собою взяв альбом з документами, що розповідає історію молодої родини у Нью-Йорку. Пол Саган каже, його український дідусь і бабуся познайомилися в Америці. Це його дідусь, його сестра і чоловік, а це її діти. Коли він приїхав до Нью-Йорку, він привіз усіх дітей в Америку. На цьому кораблі вони переїхали з Бремену, Німеччини, до Нью-Йорку. Це Естер Джордж, це його батько, це його дядьки. Всі вже народилися в Америці. Ейнштейн тоді викладав в Квінстоні, в Нью-Джерсі. А вони жили в Нью-Джерсі. Там познайомились. Це Джордж в Москві. В нього був свій бізнес. Він в Росії. На виставці ВДНХ демонструє з моделями одяг жіночий і дитячий. Історик Максим Мартин, котрий допомагав Полу відшукати документи про його єврейську родину з Волочиська, каже, реконструкція історії Лісенбаумів вдалась частково. Я працював якраз, коли до мене вийшли, працював в Хмельницькому державному. Я посилав, знов таки, спеціально запит на Київ, того, що вдалося знайти в відкритих джерелах його, скажімо, вистачило для того, щоб якось плюс-мінус реконструювати, ким була родина, де вона була і в яких місцевостях проживала. Там є різночитання, це Лісенбауми. Пол Саган шкодує, що немає інформації про тих родичів, які тут залишались. Він думає, що вони постраждали під час Голокосту. І він думає, що якщо там були двоюрідні брати чи родичі, вони померли від погромів чи Голокосту. Пол сподівається, що йому вдасться знайти нові факти про родину та родичів, які тут залишились. І додає, роботи над пошуками тривають. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.